Біля 1150 чоловік стало на облік військових комісаріатів, які звільнені. Тут є і військовослужбовці, які проходили службу за мобілізації, і військовослужбовці, які проходили службу, строкову військову службу, більше 300 чоловік. Із цієї чисельності біля 550 чоловік приймало участь в АТО, відповідно подавали документи через військові комісаріати, біля 200 чоловік, і решта, більше 300 чоловік, подавала документи на встановлення статусу учасника бойових дій через військові частини. На сьогоднішній день отримали статус учасника бойових дій через військові частини біля 200 чоловік, через військові комісаріати більше 60 чоловік. На минулому тижні вийшов наказ, і ми отримали наказ міністра оборони щодо встановлення статусу учасника бойових дій учасникам антитерористичної операції комісії обласного військового комісаріату. В преддверії цього ми очікували видання цього наказу, відповідно, ми накопичували документи, не відправляли в Київ. У нас на сьогоднішній день більше 20 таких документів, і от сьогодні-завтра комісія, тому що оновлюється комісія, оновлюється завдання, що стосується статусу учасника бойових дій учасникам АТО. Ну, от я думаю, що сьогодні, в крайньому випадку, завтра буде комісія засідати і буде визначені ці встановлений статус учасника бойових дій військовослужбовцям, які подали документи. Документи знаходяться в військовому комісаріаті в обласному. Більше 20 чоловік, які у нас знаходяться на обліку, ще не подали документи, по нашим даним, в військові комісаріати щодо встановлення учасників бойових дій. Тому ми запрошуємо всіх військових комісаріатів, тому що зараз процес буде швидший. На протязі 1-2 тижня з моменту подачі в районний військовий комісаріат буде встановлений статус учасника бойових дій, у кого є для цього підстави, і видано посвідчення учасника бойових дій.